приступи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, прес. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розножка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Друге коло. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Прес. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розножка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Третє коло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Останнє коло. Три, тридцять дві. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, сім, дев'ять, десять. Прес. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Остання розножка. Один, касайся, касайся, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, стоп.